Кримські колаборанти Заур Смірнов та Ремзі Ільясов будуть виключені з делегатів Курултаю. Про це заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. На конференції делегатів Курултаю, яка відбудеться 12 листопада у Києві, розглядатимуть долю тих, хто зрадили Україну після анексії Криму. Основне ж питання в порядку денному – продовження повноважень чинних делегатів, допоки не з'явиться можливість провести демократичні вибори в Криму. Видимо, может быть еще рассмотрен вопрос о тех членах Меджлиса, которые были отстранены за свою коллаборационистскую деятельность, их там 4-5 человек. Но, тем не менее, Курултай, Меджлис не может какие-то сам решения по этому вопросу принимать. Меджлис принимал решение об отстранении должности до решения Курултая. А Курултай, видимо, решит, по крайней мере, видимо, будет такой проект.